Попри ризики ворожих обстрілів, у Запорізькому районі області розпочались весняно-польові роботи. Фермерське господарство Михайла Фокіна спеціалізується на рослинництві. На 3000 гектарах сільгоспугідь вирощують зернові культури, соняшник, рапс. Нині тут засівають ячмінь та обробляють поля добривами. Ярову пшеницю цьогоріч не сіють, обмежились озиминою, каже фермер. Ось отут мої два поля. Пшениця посіяна, і за цією посадкою теж пшениця. Далі рапс. Оце ось теж моя пшениця зліва. Цю вже підкормили. Фермерське господарство Михайла Фокіна функціонує 25 років. Сільгоспугіддя розташовані на території двох громад – Михайло-Лукашівської та Комишуваської. Поля у зоні постійних обстрілів окупантів, розповідає аграрій. Спочатку війни я на цьому полі витягав 7 прилетіло ракет із Смерча сюди. Позвав я піротехніків, обдивилися, пригнав екскаватор, повиривали їх все, покидали в процеп та звезли на бригаду, та й лежать і досі. Обстрілюють окупанти і подвір'я ферми. Серед уламків снарядів є тут і нерозірвана ракета С-300, що прилетіла торік восени. Впала отут ось, сразу понад проводами, отут за бочкою впала. А ото лежить ураган, це їх на полі у себе 10 штук витягнув, повстрявали вони. Вони касети викинули, а задня часть повстрявала, а касети розсипались, позривались. Попри обстріли, господарські роботи тривають, каже фермер. Зараз тут працює 1,5 десятка робітників. Бой готовий, як і раніше. У мене в прошлому році все було готове. А в цьому году з осені теж закупив ізолярку. Сіміна, все. Зараз тільки довозять до мене хлопці. З дитинства я виріс на тракторній бригаді в гаражі. Я це все знаю, це мені близьке. Інженер-будівельник за фахом Михайло Фокін кілька років тому за власним проєктом сконструював ексклюзивний комбайн для обробки рослин. Зараз за його допомогою обробляють жидким добривом поля з рапсом. Жидкі удобрення йдуть на насос, розподіляються по шлангам, комп'ютер стоїть. На кожну секцію підходить шланга, потім на кожне колесо йде шланга сюди, йде вприск удобрення непосредственно в землю. Із угіддями Михайла Фокіна межують сади сусіднього господарства. Тут у 0,3 кілометрів від зони бойових дій на 70 гектарах землі ростуть багаторічні і молоді фруктові дерева, висаджені торік восени, показує керуючий господарством Богдан Шило. Сад, який висаджений у 2005 році, це черешневий сад. Рядом сад, висаджений сад, молоденький сад, ось він знаходиться. Це сад висаджений теж черешневий, він висаджений восени 22-го року. З цієї сторони у нас і липи, і яблуні. От. А по периметру наше господарство опоясовано, можна так сказати, поясом із фундука. Взимку у садах зробили обрізку гілок, зараз здійснюють першу хімічну обробку дерев. Хімічна обробка по голому конусу, тобто це до тих пір, поки почка, брунька закрита, збираються жучки, кліщі, пауки, і шкідники, болячки всякі убираються. Це перша обробка буде. Потім підуть інші, це будуть інсектицидні, фунгіцидні, підкормки різнообразні. Наступної осені у господарстві закладатимуть ще один черешневий сад, розповідає Богдан Шило. Зараз під нього готують землю, вирубують чагарники. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.